Лебеді материнства мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гайдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності і любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, дивонаречені. Можеш вибирати друзі і дружини, вибирать не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затрепочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.